Вітаю! В прямому ефірі новини на телеканалі UA Одеса. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. В єдиному корпусі дитячого табору «Вікторія», де на другому та третьому поверхах відпочивають діти, немає пожежних сходів. Про це стало відомо під час демонстрації керівництвом «Вікторії» цієї території, яка зараз функціонує. Виконуюча обов'язки директора табору Ірина Стрельцова показала протипожежні засоби, які є в наявності у третьому корпусі, і підтвердила, що пожежних сходів там немає. Понимаете, по правилам пожарной безопасности должно быть два выхода, которые у нас есть. Посмотрите, ну, если там есть какие-то еще определенные недостатки, все это прорабатывается. По предписанию арест наложен до полного его выполнения. Администрация детского учреждения выполнила предписание, о чем уведомила исполнительную службу Киевского района и главное управление ДСНС в Одесской области Украины. Нагадаємо, вчора Вадим Шулюк, перший заступник начальника головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Одеській області, назвав перебування дітей у кам'яних будівлях дитячого оздоровчого табору «Вікторія» безпечним. За його словами, результати позапланової перевірки, яку провели 7 серпня цього року, показали, що порушення правил пожежної безпеки, які існували в таборі, усунули. На території, де розміщені кам'яні будівлі табору, встановили пожежний резервуар на 40 кубів води. Що стосується пожежної сигналізації, на момент перевірки вона знаходилась у справному стані. Я як посадова особа вважаю, що за дотримання правил пожежної безпеки керівництвом табору і тими дітьми, які там знаходяться, там небезпеки нема. Зараз, що стосується території, де знаходяться кам'яні споруди, сигналізація знаходиться в справному стані на момент перевірки. І вона виведена на пункт центрального пожежного спостереження на одну із ліцензійних організацій. Щоб ви розуміли, до нас в оперативно-координаційний центр сигнали не виводяться. Нагадаємо, пожежа в дитячому таборі «Вікторія» сталася в ніч з 15 на 16 вересня 2017 року. Тоді згоріла двоповерхова дерев'яна будівля, де відпочивали 42 дитини – учасники танцювального колективу «Адель». Внаслідок пожежі загинули троє дівчат. З результатами і розслідуваннями пожежі було відкрите кримінальне провадження. Зараз справу розглядають у Київському районному суді Одеси. Наразі на лаві підсудних п'ятеро обвинувачуваних – екс-директор табору Петро Саркісян, його заступниця Тетяна Ланіна та екс місцем мер Одеси Зинаїда Цвірінько. Також обвинувачення висунуті інспекторам ДСНС Валерію Дяченкові та Леонідові Бондару. Екс-пожежників звинувачують у службовій недбалості, що призвела до пожежі в таборі. Останнє засідання у справі «Вікторії» відбулося вчора. На ньому допитали чотирьох експертів з Незалежного інституту судових експертиз. До інституту по експертизу звернувся батько однієї з загиблих дівчат Олексій Мазур. «121 капкан» сьогодні виставили на Приморському бульварі на підтримку політв'язнів та військовополонених, які зараз перебувають в Російській Федерації. Кількість капканів дорівнює кількості українських громадян, позбавлених волі у в'язницях Росії і окупованого Криму. Організаторами даної акції стали родичі політв'язнів та представники організацій «Сейф Олег Сенцов», медійної ініціативи «Та за права людини» та Української гельсінської спілки з прав людини. В'язні Кремля – це проблема загальноукраїнська, в тому числі через те, що, мабуть, майже в кожній області, але точно в кожному регіоні є люди, які відчули на собі цю проблематику незаконно утримуваних осіб. І Одеса – це, і Одеський регіон – це якраз той регіон, який останнім часом, мені здається, особливо виразно це відчув у зв'язку з історією захоплення українських моряків, тому що майже всі родини проживають в області, в Одеській. Мій брат Євген Панов є жителем міста Енергодар Запорізької області. Він є місцевим активістом. Він з 14-го року займався волонтером. І в 16-му році в черговий раз його попросили вивезти родину з Криму. Він поїхав, був затриманий на лінії розмежування на адміністративному кордоні Криму і Херсонської області. Від початку над ним знущалися фізично. До нього
з ним, що до нього чинили тортури за допомогою розтяжок. Тобто російські спецслужби абсолютно реально використовують всі ці середньовічні приладдя для тортур, коли розтягують тіло, коли виламують кістки, це все відбувається. Детальніше про те, як проходила акція, дивіться у наступних випусках новин. В Одесі на пляжах Аркадія, Відрада та на пляжах 10, 13 і 16 станції Великого фонтану морська вода не відповідає санітарно-мікрологічним нормам. Про це повідомила начальниця управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби в Одеській області Лідія Степанова. Ми на адресу суб'єктів господарювання, які експлуатують ці пляжі, направили відповідні пропозиції про те, щоб ця інформація була доведена до відпочиваючих та населення міста Одеси. Після повторного відбору морської води для проведення досліджень і отримання результатів, ми повідомимо про ці результати і в залежності від того, які вони будуть, уже будемо говорити про те, чи можна купатися в морі чи ні. Сьогодні о 16-й годині в Приморському районному суді Одеси відбудеться засідання у справі обвинувачення одеського міського голови Геннадія Труханова у декларуванні недостовірної інформації. На засіданні суд має визначити порядок дослідження доказів. Зазначимо, минуле засідання не відбулося через відпустку одного з суддів з колегії. Нагадаємо, Геннадія Труханова обвинувачують у внесенні до декларації з 2015 та 2016 роки недостовірної інформації про майно. Про це повідомили прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Різниця з достовірністю стосовно вартості майна, яку задекларував Геннадій Труханов, склала 32 мільйона і 18 мільйонів гривень відповідно. Наші кореспонденти будуть присутні на засіданні, тож подробиці дізнаєтесь у вечірніх випусках новин. Українець Олексій Середа став чемпіоном Європи у стрибках з 10-метрової вишки. Про це повідомляє відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області. 13-річний спортсмен став наймолодшим чемпіоном Європи в історії. Українець виборов золото, перемігши британця Томаса Дейлі. Стойки на руках, два оборота з полутора винтами. Він може зараз француза достати. Єсть! Браво, Середа! Схватил. Реакцию. Мне кажется, это реакция на десятки. Вообще, нет? За этот прыжок очень трудно получить десятку. Благодаря Алексею Середе, благодаря этой золотой медали, обходят команду Германии. Одеський спортсмен Іван Степуленко став бронзовим призером чемпіонату Європи з боксу серед школярів. Про це повідомляє відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області. Одесу на змаганнях, які пройшли в місті Тбілісі в Грузії, представляв Іван Степуленко у ваговій категорії 90 кілограмів. На змаганнях Ігор переміг азербайджанця Ельдара Асадлі 5-0 і латвійця Ілію Юргенокса 4-1. Втім, півфіналі українець поступився грузинському боксеру Тиснеху Цишвілі із рахунком 2-3. Round one. It's the boxer from the red corner, George. І наразі це всі новини. З наступними випусками вас познайомить моя колега Ольга Мартинюк. На своїх екранах ви бачите посилання на наші сторінки у Facebook, Instagram та канал на YouTube. Залишайтеся з нами у соціальних мережах, а я з вами прощаюсь. Гарного та вдалого дня!